Рівно восьма на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Одного нашого бійця поранено на фронті минулої доби. Зафіксовано 11 обстрілів. Окупанти били із заборонених мінометів, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів та стрілецької зброї. У штабі зазначають, ворог останнім часом активно веде вогонь з житлових кварталів окупованих населених пунктів. На Рівненському полігоні тривають навчання бригад територіальної оборони з усієї Західної України. 300 офіцерів удосконалюють свої навички за стандартами НАТО. Захищатися та нападати їх вчать українські інструктори, які перейняли досвід у британських та данських колег. У кожній області України ще 2 роки тому сформували бригади територіальної оборони переважно з резервістів. Вони мають вміти захищати державний кордон і свої міста у разі воєнного стану. Чи передавати Україні бортові самописці, Іран вирішить після доповіді своєї делегації про візит в Україну. Про це повідомляє РНБО. Напередодні секретар Ради нацбезпеки Олексій Данілов зустрівся з іранським уповноваженим з розслідування катастрофи. Данілов наголосив, що Україна технічно готова забезпечити необхідний комплекс робіт для дослідження бортових самописців. Нагадаю, авіатроща літака українських авіаліній в Ірані – сталося 8 січня. На борту судна були 176 людей, всі вони загинули. Офіційний Тегеран визнав, що лайнер було збито 2 ракетами. Зухвалий напад на родину директора Радехівського держлісгоспу на Львівщині. Невідомі вдерлися до хати, катували господаря, його дружину та доньку. Подробиці з'ясовувала Христина Гашенко. Про пограбування будинку поліція дізналася о 21-й вечора. Зловмисників було 4. Правоохоронці припускають, у помешкання вони зайшли через відчинені двері. Вдома були директор держлісгоспу Степан Данькевич, його дружина, дочка, 2 неповнолітніх онуків і теща. Власника будинку, його дружину та доньку невідомі зв'язали та катували. Дітей не чіпали. Наносили тілесні ушкодження як підручними предметами, так і руками, ногами, все, що було під рукою. Від отриманих травм дружина Степана Данькевича померла. Його самого доправили до однієї із львівських лікарень. Стан чоловіка середньої тяжкості. Були побиття голови, грудної клітки, і було декілька колотих ран, про які хворий просив не озвучувати. В голову були колоті рани. Зловмисників ніхто не бачив. Почути шум тут нікому. Біля будинку директора Радехівського держлісгоспу ніхто не живе. Навпроти закинуте підприємство. З іншого боку – залізнична колія. За кілька десятків метрів від оселі Денькевичів – будівля держлісгоспу. Охорона підприємства говорити із журналістами відмовляється. Та туди ми не ходимо, ми туди не маємо доступу, туди ходити. Може, щось колега вас чув? Нічого, я не знаю нічого, що відстаньте. У поліції кажуть, зловмисники знали, кого йшли грабувати. Людина, потерпіла сторона, досить такі відомі люди в Радехівському районі. І судячи з того, взагалі, з аналізу, те, що я володію на даний момент, я би сказав, що сам злочин дійсно був спланований, підготовлений, враховуючи навіть чіткі дії самих злочинців. Невідомі з будинку директора Радехівського держлісгоспу вкрали гроші. Суму правоохоронці не називають. У разі затримання зловмисникам загрожує довічне ув'язнення. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини. Телеканал «Інтер». Львівська область. На Рівненщині сільського голову зловили з бурштином. Посадовець намагався перевезти його у власному мікроавтобусі, але машину спинила поліція. А там майже 30 кілограмів бурштину. Усе каміння відбірне, великої фракції. Таке на чорному ринку може коштувати понад 30 тисяч доларів. Тепер чекають результатів експертизи, щоб оголосити посадовцеві підозру. Якої саме сільради очільника упіймали, у поліції не розголошують. Викрили 36-річного голову однієї з сільських рад Дубровицького району на незаконному перевезенні бурштину. Санкція статті передбачає покарання у виді штрафу від 3 до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або обмеження волі, або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. У Києві затримали 19-річну студентку, яка продавала наркотики. Товар дівчина фасувала у квартирі в центрі міста, а збувала, попередньо домовившись з покупцями телефоном. У помешканні зловмисниці слідчі вилучили електронні ваги та пакетики з амфетаміном. Дівчину затримано. За незаконну діяльність вона може сісти за грати на 8 років.
До 26 зросла кількість жертв нового типу коронавірусу у Китаї. На спровоковану там ним пневмонію захворіли 850. Близько 200 людей у тяжкому стані. Натомість 34 пацієнти одужали. За повідомленням медиків, найскладніше хворобу переносять літні люди та пацієнти з хронічними хворобами. Вік померлих становив від 48 до 89 років. Вакцини чи противірусних препаратів, здатних подолати нову інфекцію, наразі немає. Коронавірус уже поширився за межі Китаю. Однак ВООЗ надзвичайної ситуації міжнародного масштабу поки не оголошує. А в українському МОЗі напередодні заявили, на території нашої держави вірус не зафіксований. Жертвами циклону «Глорія» в Іспанії стали вже щонайменше 13 людей. Ще декілька осіб зникли безвісти. Сильні вітри, зливи та снігопади вирують на східному узбережжі країни від минулих вихідних. Найбільше постраждали Валенсія та Каталонія. Передмістя Барселони та Жирона підтоплені. У регіоні виникла проблема з питною водою. Повінь зруйнувала дороги та кілька мостів. І сьогодні іспанський уряд збереться на екстрену нараду. Сполучені Штати зроблять суворішими правила видачі віз вагітним жінкам. Відсьогодні заявниць, які прибувають до США переважно для того, щоб народити, вважатимуть іноземцями, що їдуть на лікування. Тож вони змушені будуть довести, що мають гроші, аби сплатити за нього. У такий спосіб адміністрація Трампа хоче обмежити так званий пологовий туризм. За Конституцією, кожен, хто народився у США, вважається громадянином Америки. Трамп погрожував покінчити з такою практикою. Через гори з вітерцем на півночі Чехії розпочалися перегони на собачих упряжках, найскладніші в Європі. Чи не завадила учасникам безсніжна зима? Дивімося далі. Мальовничі Орлицькі гори, що біля польсько-чеського кордону. Перегони на собачих упряжках тут влаштовують уже в 24-те. Учасники змагаються на двох окремих маршрутах. Один – 222 кілометри. Цю дистанцію треба подолати за 4 дні. Інший – на сотню кілометрів довший, розрахований на 5 днів. На старті 74 команди. Мало бути ще більше, але деякі відмовилися від участі. Непокоїлися, що снігу буде мало. Сніг випав лише на минулих вихідних. Високо у горах – якраз ідеальний. Унизу в долині тільки 10 сантиметрів із крижаною кірочкою, але для змагання такі умови безпечні. Ті, хто все-таки дістався гір, умовами задоволені. Снігу, звичайно, малувати, але для саней те, що треба. Тутешні гори не такі високі, як я звик, але це новий досвід, цікавий маршрут, нові знайомства. Я вперше тут і просто в захваті. Чудова погода, гарні умови. Це не змагання, а задоволення. Перші перегони провели в 97-му. Привід сумний. Тоді собака одного з організаторів утік із дому і загинув від кулі одного з місцевих фермерів. Нині це спортивна подія міжнародного масштабу. Звичайно, ще метр снігу додав би романтики, але й без того краєвид, як з листівки. Я задоволений і безмежно вдячний організаторам за те, що не здаються під натиском сучасності і влаштовують цю подію для нас. За словами досвідчених учасників, маршрут цих перегонів – один із найскладніших у Європі. Переможців визначать у суботу. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Арнольд Шварценеггер взяв участь у доброчинному аукціоні, щоб привернути увагу до проблеми захисту клімату. З молотка в Австрії продають реквізит до фільмів з участю «Залізного Арні». Це, зокрема, шкіряна куртка головного героя «Термінатора», меч із картини «Конан Варвар», а також картина авторства Сільвестра Сталоне. Шварценеггер давно підтримує екологічний рух. Ще на посаді губернатора Каліфорнії він підписав місцевий закон про зменшення на чверть викидів парникових газів у штаті. І на цьому ми завершуємо наш випуск. Зустрінемося менш ніж за годину. Чекатиму на вас рівно о 9:00.